Приємний, смачний. Сорт трудяга, який навіть після весняних пізніх заморозків, він все одно дає повторні пагони з гронами. Мало який сорт на таке здатний. Садівник Віталій Дем'янишин випробував в умовах міста Хмельницького понад 200 різних сортів винограду. В себе залишив з десяток, які, на його думку, найкраще проявили себе в умовах Хмельницького. Це сорт богатяновський. Він досить такий пізній для нашої зони. Були навіть роки, минулих 2 роки, коли він в нас і не дозрів, нормально він не набрав цукру. Ось, ну, в цьому році більше трошки сонечка тепла, то він вже майже добрий, ще побуде з тиждень-два і буде просто шикарний. Це столові сорта, вони мають крупну ягоду, крупну грону. Ось, вони потребують догляду, вони потребують певних операцій, які є, ну, обов'язкові просто. Садівник розповідає, які роботи необхідно виконувати, щоб збирати гарний врожай винограду столових сортів. Це осіння обрізка. Причому при обрізці, як правило, видаляється 80, а то й 90% от всього, що ви бачите, її краще виконувати якомога пізніше, десь в листопаді, коли вже повністю обпаде листя чи обмерзне. Ось. Друга робота, яка є обов'язкова те, щоб виноград можна було виростити, це літні формування, виламка зайвих пагонів в травні місяці і далі підв'язка. За словами Віталія Дем'янишина, виноград столових сортів потребує захисних обробок. На жаль, виноград дуже вражається хворобами, і вони здатні повністю знищити весь врожай винограду. Тобто, якщо ви збираєтесь вирощувати виноград і не хочете кропити, то можете навіть не збиратись вирощувати такий виноград. А це досить ранній сорт Лівія, теж він себе в наших умовах дуже гарно показує. В нього плюси, що він досить врожайний, ранній, не було такого року, щоб він у нас не дозрів. В кліматичних умовах Хмельницького, каже садівник, краще вирощувати такі сорти винограду. Надранні, ранні сорта і пробувати середньоранні. Більш пізні сорти, які називаються середніми, середньопізніми та пізніми, ну, дозрівають в нас дуже рідко. Сорт «Фурор» у кліматичних умовах Хмельницького дозріває пізно, розповідає Віталій. Ось зараз він ще в нас не дозрів. Цікава досить ягодка. Після обрізки воно все пригинається, лягає на землю. Ось тому і так виходить, що врожай формується от в цій нижній частині. Але це не значить, що врожаю менше. Просто він тут, в цій ділянці, сконцентрований, а там у нас листя, листовий апарат, який працює на користь ягоди. Кущу і сортом винограду «Талісман» 7 років. На ньому просто, як для такого віку, нагрузка феноменальна. Тут порядка 300 грон висить, і кожна з них, ну, по півкіло будемо рахувати. Тобто, там, ну, ясно, що понад центнер винограда, це на 7-річному кущі, це багато. Це сорт трудяга. Загалом на 4 сотках своєї присадибної ділянки Віталій Дем'янишин вирощує понад 30 видів рослин різних сортів. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.